Сьогодні половину всіх полів планети обробляють за допомогою тракторів John Deere, які виготовляють на 12 заводах у всьому світі. В цьому році компанія святкує соту річницю з моменту випуску свого першого трактора. Це була модель Waterloo Boy потужністю 12 кінських сил, яку розробила компанія Waterloo Gasoline Engine Company. За перший рік було продано понад 5,5 тисяч тракторів. З цього моменту розпочалась ера виробництва тракторів John Deere. У 1920 році неабиякого удару компанії завдав загальноекономічний спад. John Deere переживає економічну кризу, страйк робітників, Першу світову війну. В цей час кілька великих виробників йдуть з виробництва, John Deere залишається та випускає низку культових моделей тракторів. Генрі Форд оголошує війну двом найближчим конкурентам і опускає ціни на трактори до $395. У 1921 році з'являються нові модифікації трактора Waterloo – бензинова H та газова K. Незважаючи на кризу, компанія запускає першу дизельну модель трактора D. З цього розпочинається період дизельних двигунів. Це був перший двоциліндровий трактор, сконструйований John Deere. Модель мала потужність 27 кінських сил, а вага складала близько 2 тонн. Трактор міг практично за будь-яких умов агрегатуватися з трьохкорпусним лемішним плугом. Саме ця модель найдовше залишається у виробничій лінійці – протягом 30 років. Пізніше на ринок виходить трактор GP White Threat. Він був представлений фермерам як агрегат з підвищеною універсальністю, мав 15,5 та 24,3 кінських сили. Оновлена версія Model GP мала ексклюзивну функцію – механічний підйом, який регулювався ножною педаллю. У 1933 році бізнес по всій країні надалі знаходиться в стані застою. Попри грошові витрати, компанія вирішила підтримувати фермерів-боржників, що надалі забезпечило їх довіру до бренду. Не дивлячись на розпал Великої депресії, у 1934 році виробництво запускають трактор моделі A. Згодом з'являється аналогічна модель B, але менша за розмірами. Ці агрегати стають найпопулярнішими тракторами за всю історію компанії. Великі та постійні зусилля упродовж багатьох років не були марними, і вже у 1935 році John Deere стає лідером сегменту колісних тракторів.